Уманчанка Наталія Сокуренко – активна молода дівчина, яка своїм прикладом пропагує здоровий спосіб життя та заняття спортом. Наталія розповідає, що її прихід у професійний спорт був випадковим. Проте вона уже більше півтора десятиліття працює хореографом і не покидає своєї улюбленої справи. Я по спеціальності хореограф, я вже працюю хореографом 16 років. В спорт я прийшла 5 років назад, зараз я професійно займаюся спортом, виступаю на світових змаганнях, і сталося це якось випадково, навіть можна сказати. Я просто прийшла в Амарант подивитися, що це за Амарант. І своє перше тренування я почала своїм теперішнім уже тренером Дробілком Олександром, який просто з першого заняття дав зрозуміти, що спорт – це круто і спорт – це бомба просто. Наталія Сокуренко – абсолютна чемпіонка України Федерації WPAU з пауерліфтингу, рекордсменка світу і Європи Міжнародної Федерації WPU. Розповідає, що цей силовий вид спорту допомагає позбуватись страхів та долати будь-які перешкоди у житті. Чи то буде пауерліфтинг, чи то буде фітнес-бікіні, абсолютно скрізь треба викладатися на 100, на 200%. І, знаєте, кожен раз, коли ти підходиш до штанги, яка близько 200 кілограмів, тобі треба присідати з нею, чи просто жати, чи піднімати. І ти борешся зі своїми страхами, починаєш ламати себе, і от іменно спорт, пауерліфтинг допомагає не тільки от на помості виступити вдало, а й допомагає просто по життю. Ламати якісь стереотипи, добиватися чогось, іти вперед і от не боятися абсолютно нічого. Після штанги 160 кілограм ти не боїшся нічого. Досягати мети Наталії допомагають рідні, які підтримують дівчину на шляху до вершин. Мої домашні от мене з усіх сторін просто підтримують, радіють за мене і допомагають. Просто є розуміння. Тому що да, є розуміння, тому що я практично вдома не буваю, і от можливо я їм мало приділяю часу, але вони за мене раді і завжди підтримують. Наталія вважає, що для популяризації спорту для всіх було б добре мати побільше відкритих спортивних тренажерних майданчиків. Наприклад, для мене не вистачає просто відкритої тренажерної зали. На свіжому повітрі, де були б якісь, можливо, самі елементарні станки, але щоб людина не просто прийшла, побігла, а можливо, там можна було б позайматися з гантелі, штанги, от таке все. Ну, от, наприклад, мені цього не вистачає. А прищепити дітям любов до спорту можна лише власним прикладом, вважає Наталія Сокуренко. Можливо, сьогодні вона не встане, не піде, але кожен ранок, коли ви будете прокидатися, просто йти бігати або йти до тренажерної зали, вона, дитина буде дивитися і на, ну, я думаю, все-таки піде з вами разом. Просто власний приклад і все. Коли мама сидить постійно в інтернеті або в телевізорі, тому дитина нічого іншого не візьме від неї, крім цього. Я пишаюся тим, у мене є дуже багато моїх учнів, які стали хореографами, які займаються активно спортом і продовжують мою кар'єру, викладаючи вже своїм дітям, своїм групам. Тому в мене є багато прикладів, і я ними пишаюсь дуже. Я цьому рада. 2018 рік став роком досягнень для Наталії. Вона стала кращою спортсменкою Федерації WPAU та UPC, абсолютною переможницею Кубку України UPC-2018, абсолютною чемпіонкою світу JPIPO-2018 з пауерліфтингу, рекордсменкою світу і Європи Міжнародної Федерації JPA-IPO-2018 з пауерліфтингу з сумою у триборстві 390 кг у ваговій категорії до 56 кг. А також вона отримала відзнаку «Жінка року» міста Умань у номінації «Фізична культура та спорт». Наталія переконана, секрет такого успіху досить простий – праця та дисципліна. Минулий рік, 2018, став для мене, можна сказати, роковим роком, тому що я неодноразово була переможцем світових чемпіонатів, рекордсменкою світу не раз стала. І, звичайно, і в минулому році я стала жінкою спортсменом року Умані 2018 році. Я хочу сказати лише одне, для того, щоб досягати
вершин треба дуже багато працювати, треба дисциплінувати себе в усьому, абсолютно в усьому, і в спорті, і в житті, і в харчуванні, і в тренуваннях, тобто, але саме перше, це потрібно просто працювати. У кожної людини є такі моменти, коли просто нічого не хочеться, можливо, хочеться в один момент все кинути і просто лежати на дивані в Фейсбуці чи в будь-яких соцсетях, але розумієте, є якісь вершини, є якась мета в житті, яка вище цього всього, навіть просто вона ламає тебе, в тебе є мета, і ти хочеш її досягнути, і тому ти встаєш, і де, чи ти хвора, чи ти втомлена, чи в тебе крепатура, але ти знаєш, що в тебе є ціль. На сьогодні Наталя готується підкорювати спортивні вершини не лише в Україні, а й за кордоном. Зараз якраз іде підготовка до наступного осіннього сезону, і ми тренуємося активно і будемо намагатися покорити ще не одні вершини, і я так думаю, за кордоном також.